На початку гри запорізцям ніяк не вдавалося заробити очки. М'яч відмовлявся йти у кошик. Лише під завісу четвертої хвилини періоду Яків Змитрович розмочив рахунок 2-6. Гості продовжували диктувати свої умови, довівши власну перевагу до 10 очок. Освіжив гру Запоріжжя Антон Буц. Після його виходу на майданчик різницю вдалося трохи скоротити. Але перевага динамівців за підсумком стартової чверті залишалася переконливою 14-23. К сожалению, мы в первой половине безобразный процент показали реализации не только с периметра, но и с-под кольца в том числе. Эпизоды были совсем комичные. Игрок подбирает мяч, не может из-под кольца забить. Возможно, давление было той мысли, что сзади придет накроет большой. Схожі проблеми запорізці переживали і в другій чверті. Заробивши протягом періоду лише 7 очок, команда Дмитра Щеглинського йшла на велику перерву, поступаючись 21-33. Учитывая то, что мы сыграли до этого с Энфизом буквально пару дней назад, и ребята устали, подсели, из-за этого низкая реализация из-под кольца, со средней дистанции, проиграли подбор, все сняли динамовцы. Запорізці вийшли після великої перерви, налаштовані серйозно. Завдання відігратися господарі виконали миттєво. Публіка у захваті спостерігала за тим, як Овдієнко, Змитрович та Рибалко тричі поспіль реалізовують дальні китки. Потім Антон Буц додав ще 3 бали, а капітан Запоріжжя засвітив на табло бажані цифри 35-35. І був провал. 2 провала в грі, які у нас присутствують постійно, треба це скоренять, будемо працювати над помилками. Господарі зрівняли рахунок, а в наступній атаці гостей Антон Буц чисто відборовся у захисті. Проте судді угледіли у цьому епізоді порушення правил і призначили штрафні китки. Квінтон Догет холоднокровно реалізував вирок, започаткувавши важливий ривок для гостей. Артур Дроздов видовищним данком повернув динамівцям перевагу плюс 6. Во второй половине смогли выровнять игру. Пошли броски, пошла хорошая защита, прежде всего нужно об этом сказать. Но ресурс нашей команды таков, что вот этот рывок, который мы сделали, догнав соперника, забрал много сил у наших основных игроков. Я вынужден был опять прибегнуть к ротации, в которой, к сожалению, мы просели. Поки більш досвідчені та вікові гравці Запоріжжя відпочивали, гості повели в рахунку 39-54. В дебюті заключної чверті Антон Буз і Томас Камусаки скоротили відставання до 9 очок. Але після тайм-ауту баскетболісти київського «Динамо» довели справу до перемоги 55-76. Були епізоди сьогодні непогані, тому ми шукаємо ротацію для наших полівих гравців. Випав сьогодні Кондраков, це, мабуть, возможно такое в таком возрасте, неровные игры, спады. Это все в психологии, будем с ним разговаривать, настраивать его на следующие игры. У Луцьку команда Дмитра Щеглинського зіграє у четвер, 24 грудня, із місцевим клубом «Волиньбаскет».